Сирійський іммігрант і колишній учитель музики Басіл Халіл не покинув гітару навіть під час небезпечної подорожі Середземним морем. 6 років тому він разом із дружиною та 2 синами втік через війну з рідного Дамаска. Зараз уся сім'я здобула притулок у Бельгії, а завдяки любові до музики сирієць знайшов нових друзів і відчув себе потрібним суспільству. Якось раз місцевий музикант Жан Давид почув, як Басіл грає на гітарі в бельгійському таборі для мігрантів. Так сирієць намагався їх підтримати. Жан запросив біженця пожити рік у своєму домі в Зютендалі. За цей час Басіл віддав синів до школи, чого не зміг зробити в Туреччині. Його дружина вступила до університету в Гаселті, а сам він влаштувався на роботу. Я щасливий, що діти ходять до школи, звикають до Бельгії і хочуть тут залишитися. Вони вчать мову і говорять навіть ліпше за мене. Живеться тут краще, і суспільство нас прийняло. Хоча ми багато пережили через війну в Сирії, але допомога бельгійського уряду полегшила наші страждання. І хоча Басіл влаштувався на роботу не за фахом, зате знайшов нових друзів. У вільний час він грає в групі місцевих музикантів. Це дивовижно. Ми граємо разом. Це майже інтернаціональна музика. Кожен може під неї співати. Коли ми десь граємо, відразу з'являються ті, хто нас підтримує. І хай вони співають. Нам цього й треба. Тоді ми радіємо. Музика інтернаціональна, а він чудовий музикант. Басіл, як і раніше, виконує сирійську музику, а також ту, яку склав сам. Торік він брав участь у благодійному проєкті «Біженці для біженців». Група музикантів-мігрантів із різних країн влаштовувала концерти в бельгійських містах, щоби зібрати гроші для біженців.